На Прикарпатті поліція виявила найбільшу в Україні плантацію конопель. До справи наркоділки підійшли з розумом. Під виглядом овочевої бази обладнали теплиці за останнім словом техніки. Працювали безперервно і вдень, і вночі. Заробити планували майже 50 мільйонів євро. Що отримують натомість, розкажуть мої колеги. Гуцульське село Стопчарів. З висоти пташиного польоту поруч із хатами горян сотні теплиць. Та як з'ясувалося, вирощують у них не овочі, а елітні коноплі. На гірських пагорбах дозрівало понад 4 гектари. Це рекорд для України. Свій бізнес наркоділки замаскували під звичайний овочевий комбінат. Теплиці обладнали за останнім словом техніки, встановили регулятори температури, вологості та навіть підживлення ґрунту. На плантаціях безвиїзно працювали 20 робітників. Жили поруч у спеціально облаштованих будиночках. На підприємстві тримали навіть агронома. Рослини наркоділки обирали лише елітних сортів. На території даного підприємства перебувало 20 осіб, які допомагали виконувати різного роду роботи по обслуговуванню вказаних теплиць. Цих 20 осіб, вони були, скажімо так, одноразово туди завезені без засобів зв'язку і повинні були би там перебувати до закінчення, до збору урожаю. Потрапити на територію підприємства чи вийти з нього непоміченим було неможливо. Будівля зусібіч обставлена десятками камер. Вхід охороняли службові собаки. Коноплі переробляли на марихуану та продавали в рази дорожче за кордон. Як саме переправляли, з'ясовує поліція. Загальна сума вилучених наркотиків – 50 мільйонів євро. Під час обшуку було виявлено близько 100 тисяч рослин коноплі, а також уже готового наркотичного засобу приблизно 1200 кілограм. Наркодилерів поліція вже затримала. Це троє горян місцевих жителів. Кожен відповідав за свою ділянку роботи. Один орендував теплиці, другий стежив за охороною, третій контролював процес вирощування трави. Тепер їм загрожує до 20 років в'язниці. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.